życia nie udается опланировать. Я, когда был еще молодый, то думал жить, но так, как опланировал. Это значит, я опланировал быть механиком, а после, ну, хотел быть слесарем. Я наогул не думал быть, ну, письменником. Я існую у двох мовах. Для мене є мовою родною, ну, білоруська, бо це мова моєї душі. Я у ній народився, а виховався, ну, доростав у мові польській. І тому мені і польська мова, і білоруська є мови рівні собі. Я часто думаю на двох мовах. Раз по-польську, раз по-білоруську, і не зауважаю того. Ну, польська мова, напевно, є мовою набитою, ну, після вже. Хоч мова не є визначальником нації, обкринках, дякуючи яким я відкрив світ. Я стався тим Сократом Яновичем.